ще апарат не підготував рішення, відповідне рішення, і у мене на сьогодні немає ще рішення комісії, але безумовно я підпишу розпорядження відповідності до повноважень на призначення пана Довганяча виконуючим обов'язки керівника Буковинської книги. І що хотів би сказати, що серед тих об'єктів, які задавали мені питання, за яке навіть пропонували когось покарати, задавали мені питання щодо міської і іншої власності, всі приміщення, в яких розташовані книгарні, у відповідності до того переліку 91-го року, є приміщеннями обласної комунальної власності. І якщо у наших намаганнях привести відповідності до закону права на власність, ці приміщення перейдуть до обласної комунальної власності, незважаючи на те, що говорили в тому числі тоді просто депутат обласного, зараз народні депутати і інші, що це робиться з метою приватизації привабливих місць для книжкової торгівлі, я особисто буду ініціювати, щоб ці підприємства були передані на баланс цьому підприємству, тобто щоб вони не сплачували ніякої орендної плати. А сьогодні, як відомо, вони сплачують місту орендну плату. Це повноваження обласної ради, і це буде також внесок обласної ради в розвиток книжкової торгівлі. Безумовно, якщо погодиться зі мною депутати, профільна комісія і депутат обласної ради. Але я чомусь переконаний, що таке станеться. І ці книжкові магазини будуть, це істотно зміцнить матеріальну базу книжкової торгівлі. Я тільки уточню, вибачте, там ще, пам'ятаєте, народний депутат скористався вашою пропозицією, подав кандидатуру Лібанової. Як ви зможете спрогнозувати розгляд після того, як уже буде підписана трудова угода з Довганичем? Я з великою повагою відношую до всіх пропозицій, але шановний народний депутат з таким же успіхом міг подати кандидатуру генерального секретаря ООН. Тому що і в першому, і в другому випадку немає ні згоди Лібанової, ні згоди пан Гімуна. Тобто подавати без їх згоди, це пан Гімун. От якщо він не подав, або начальника ЖЕКа якогось сусіднього міста, немає їх згоди. Якщо б була прикладена пропозиція до цього заява пані Лібанова, що вона хоче, або пан Гімун, то ми б обов'язково розглядали ці кандидатури. А так це, напевно, такий юридичних наслідків, такий піар-ход, він жодних немає, тому що немає заяви претендента, якого вказав пан народний депутат. Дякую.